Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! У холодну пору року люди вдягаються потепліше, щоб не змерзнути та не захворіти. А який одяг люди вдягають восени? Так, це брюки, кофта, светр, куртка, шапка. Молодці! А чи знаєте ви, хто створює одяг? Так, дизайнери одягу. І сьогодні я вам пропоную уявити себе дизайнерами одягу та створити власну колекцію осіннього одягу для дітей. Готуємо наші оченята до роботи. Слідкуйте уважно за стрілочкою. Вгору, вниз. Вгору, вниз. Вліво, вправо подивись. Вліво, вправо подивись. А зараз рухаємося за стрілочкою по колу. Молодці! Для роботи нам потрібні силуети одягу, вирізані з картону, та пластилін. Відчіпуємо від великого шматка пластиліну маленькі шматочки та розмазуємо їх по всій поверхні силуету. Починаємо. Ось таким чином притискаємо та розмазуємо. Ось така осіння колекція у нас вийшла. Дякую вам, любі. Чекаю фото ваших робіт.